8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 6 разів порушували режим тиші. З артилерійських систем і мінометів великого калібру били по захисниках Новотошківського, а з гранатометів накривали позиції Збройних сил поблизу Березового. Уже сьогодні вранці окупанти випустили 13 мін по околицях Широкиного. Минулося без втрат. Одна людина загинула, двоє постраждали внаслідок ДТП в Запоріжжі. Легковик вдарився в авто, його винесло на зустрічну смугу і викинуло на тротуари з пішоходами. Жінка-перехожа загинула на місці, а водія та його пасажирку доправили до лікарні. Кермувальник був нетверезим, його затримали. У Львові напередодні спалили автомобіль журналістки Радіо Свобода Галини Терещук. Ніхто не постраждав. Які версії розглядає поліція і чи пов'язаний інцидент із професійною діяльністю, з'ясовувала Христина Гашенко. Авто Галина Терещук припаркувала біля свого будинку. Сигналізація в машині спрацювала за кілька хвилин після опівночі. Вікно, чоловік побачив, що машина горить. Вибіг на вулицю, щоб гасити машину. Я в той момент дзвонила пожежній, поліції, вони приїхали, ми самі не могли погасити машину, вогонь був дуже великий. Ущент вигоріла передня частина машини. Жодні інші автівки, припарковані поруч, не постраждали. Машину журналістки підпалив незнайомий чоловік, так стверджують сусіди. Його встигли зняти на відео. Невідомий вказував на авто Галини Терещук. У поліції відео не показують, кажуть, триває слідство. Підозрюваного описують коротко. По відео, як видно, чоловік. Обличчя нема. Це знімалось з висоти на низ. Немає опису чіткого. Галина Терещук на Радіо Свобода працює 20 років. Розповідає, жодних скандалів чи конфліктів із знайомими чи родичами не було. Напередодні підпалу не отримувала ані погроз, ані попереджень. Я не займаюся бізнесом. Я не маю земельних питань, я не маю питань з нерухомістю і фінансових і так далі. Я займаюся лише журналістською діяльністю. За останні 3 роки в Україні зафіксували 250 випадків застосування сили до журналістів, кажуть у Національній спілці журналістів. Серед них часті підпали майна та редакції. Півтора місяця тому на Львівщині спалили редакцію однієї з районних газет. На жаль, практика показує, що за останні роки в Україні мода на підпали автомобілів або редакцій, редакційних приміщень, вона є, і в жодній ситуації не розкрито злочинців, які відповідно вогнем якби полюють за журналістами. Основна версія поліції – авто підпалили саме через журналістську діяльність. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення майна». Зловмисникові загрожує до 15 років ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер Львів». Колектив райлікарні у Старокостянтинові, що на Хмельниччині, повстав проти нового керівника. Медзаклад очолила вчителька. Її, кажуть, лікарі призначили незаконно. І персонал вимагає звільнити директорку. Детальніше про цей скандал – Сніжана Сидорук. Це районна лікарня у Старокостянтинові. Тут працює понад сотні лікарів і ще півтисячі медперсоналу. Більше як місяць тому комунальному закладу призначили нового керівника. Лікарню очолила вчителька. Колектив лікарні виступив проти такого призначення. Навіть виходили на страйк, але після такої акції непокори, розповідають медики, їм пригрозили звільненням. Є випадки і деякого залякування. Це я можу відповідати за свої слова. Є і інші методи впливу. Але основний колектив, більшість колективу настроєні на те, щоб все перевести в законне русло. Тому що ми просто вимагаємо звернути на нас увагу і таки провести ці збори, щоб ми створили комісію і щоб вибрати директора законним шляхом. Медики кажуть, керівник не фахівець, а в умовах, коли медзаклад на стадії реформування, це може нести загрозу для подальшого повноцінного функціонування. Якщо лікарня за 2 місяці не встигне підписати угоду з Національною службою здоров'я, то взагалі може припинити своє існування. Якщо ми не зможемо отримати ліцензію до того часу, значить ми не зможемо надавати медичну допомогу. І стоїть питання, як населення буде отримувати медичні послуги. В районі, це єдина лікарня, 62 тисячі населення обслуговує. Але до нас їдуть і райони, які є поряд. Усі звинувачення лікарів виконувачка обов'язків директора медзакладу відкидає. Мовляв, її посада лише господарська і медичної освіти не потребує. А з роботою лікарні вона добре обізнана, бо є депутаткою райради і очолювала комісію з питань охорони здоров'я. Рішенням районної ради був затверджений статут
в якому вже посади головного лікаря не було. Згідно діючих норм законодавства, був директор. Це війна політична, я вам відверто скажу. Тому що я себе не призначала, ще раз повторюсь, на цю посаду. Мене призначили. У мене є розпорядження на руках. Через нову керівницю медики вийшли з протестом на трасу. На в'їзді до Старокостянтинова перекрили рух на дорозі державного значення Житомир-Чернівці. До них доєдналися місцеві мешканці. На акцію протесту запросили і керівника райради. Проте той саме захворів і пішов на лікарняний. Телефоном він пояснив нам ситуацію з керівництвом лікарні. Буде створена на слідуючій сесії вже конкурсна комісія по відбору кандидатів на посаду директора некомерційного підприємства. Це тут немає ніяких проблем. Вона тимчасова людина, яка працює. Може, і вона прийде, не знаємо. Ну, хто подасть, хто виграє конкурс. Але в даний час потрібно було людина, яка не з колектива, щоб дійсно ми війшли в реформу. Це рішення закону. Попри акції протесту, Олена Фурсова каже, що залишить посаду лише після рішення суду. До Феміди уже звернулися працівники лікарні. Написали звернення й до президента. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Внаслідок сходження снігової лавини поблизу курорту Ла-Тусюїр у Франції загинуло двоє людей, один з них безвісти. Снігова хвиля наздогнала лижників на висоті близько 2000 метрів, коли вони каталися поза трасою. Один зі спортсменів уцілів, він і покликав на допомогу. Нині триває пошуково-рятувальна операція. В індійському місті Фарукхабад чоловік узяв заручники близько 20 дітей, яких запросив начебто на день народження своєї доньки. Коли односельці спробували врятувати захоплених, забарикадувався і відкрив вогонь. Поцілив у трьох поліцейських та цивільну. Нападника раніше звинувачували у вбивстві, тож силовики вирішили штурмувати будинок. Під час спецоперації всіх дітей врятували, а зловмисника ліквідували. Третина продуктів, які німці купують у супермаркетах, опиняється на смітнику. Виправити ситуацію взялися екологічні активісти. Вони розпочали з уроків. Як відбувається навчання ощадливості в берлінській школі, розкаже Ольга Жидецька. П'ятикласники звичайної берлінської школи зібралися на важливий урок. Їх навчають ощадливому поводженню з продуктами. Спеціальний освітній курс розробили активісти екологічної асоціації. Вони впевнені, щоб допомогти планеті впоратися з глобальним потеплінням та засиллям сміття, треба прищепити її мешканцям навички відповідального споживання. І починати варто з маличку. Насправді третина їжі, виготовленої для споживання людиною, потрапляє в сміття. Тобто кожен третій продукт. Викиди парникових газів можна було б зменшити, просто цінуючи їжу і маючи менше відходів. І це був би вже велетенський внесок. На уроках ощадливого споживання дітям в ігровій формі розповідають, як потрібно зберігати продукти, щоб вони не псувалися. А ще пояснюють, чому слід цінувати їжу і не варто відправляти на смітник харчі, які з якихось причин втратили товарний вигляд. Приміром, можна обрізати прим'ятий помідор і зробити з нього цілком смачний бутерброд. У мене є родичі в Сенегалі, в Африці. У них не так багато грошей і їжі, тож вони зраділи б і шматочку яблука. Майже всі зберігають помідори у холодильнику. А тепер я пояснюю мамі, чому цього не слід робити. Саме на те, що діти привернуть увагу дорослих до ощадливого використання продуктів і розраховують екоактивісти. І мають поради для батьків. Зокрема, ретельніше планувати придбання харчів, не робити покупок спонтанно, а також шукати в інтернеті нові рецепти для використання того, що завалялося в холодильнику. Викидати продукти дуже і дуже погано для клімату. Ми хочемо жити тут через 100 років. Окрім того, активісти готують звернення до німецької влади, щоб переглянути нормативи термінів придатності для деяких продуктів. Адже часто виробники зазначають на упаковках рекомендовані дати вживання, тоді як насправді харчі не втрачають якості ще кілька днів після того. Тим часом Федеральне міністерство продовольства та сільського господарства просуває власну кампанію, мета якої – до 2030 року вдвічі скоротити кількість викинутої їжі. Так німецький уряд забезпечує дотримання однієї з цілей для сталого розвитку, запропонованих ООН. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ну і наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.